Питна вода, хліб, крупи, олія, консерви, ковбаса. Дніпропетровщина відправила мешканцям Авдіївки черговий вантаж. Сьогодні на Донеччину рушили ще 40 тонн гуманітарної допомоги. Фури повністю заповнені найнеобхіднішими продуктами харчування. Як все збирали, дивіться далі. Дніпропетровщина, Авдіївці. Сьогодні у зону АТО відправили ще дві фури із гуманітарною допомогою. Автівки до гори забиті продуктами харчування. Це і крупи, макаронні ізделія, сладості для дітей, опять же вода. Допомогу постраждалим авдіївцям вантажили і вдень, і вночі. Всього 40 тонн. Водій фури каже, гуманітарку на передову вже перевозив, але до Авдіївки їде вперше. Я думаю, дуже важливо, тому що там йдуть дуже великі бойові дії. Все розбито, люди там страдають. Водій показує на мапі Авдіївку, сідає за кермо і рушає. Каже, погодні умови непрості, але за 5-6 годин добереться. Та й машини надійні, запевняють в автопідприємстві. До місця призначення дістануться швидко. К нам обратилась адміністрація за допомогою, щоб ми допомагали нашим людям з Авдіївки. Це дві фури по 20 тонн, які будуть на Авдіївку перевозити гуманітарну допомогу. Це не перший гуманітарний транш від Дніпропетровщини, Донеччини. До мешканців Авдіївки вже дісталися понад 5 тисяч літрів питної води та 20 тонн продуктів. На допомогу постраждалим перекинули загін рятувальників та техніку. Пакунки з речами та їжею несуть і прості мешканці. Підгузки, консерви, солодощі. Але найбільше мешканцям Авдіївки необхідний теплий одяг. Люди без води, без хліба, без электричества, без самого насущного. За последние двое суток мы отправили более двух, даже три машины с гуманитарной помощью. Позавчера мы отправили машину с водой. Сегодня мы отправляем еще машину с водой, с продуктами питания. Втім, наразі, за словами волонтерів, ситуація в Авдіївці під контролем. На місці зруйнованих будинків працюють ремонтні бригади. Також присутня місія ОБСЄ. Є пункти обігріву та годування. Якщо буде необхідно, Дніпропетровщина підтримуватиме сусідів і надалі. Івана Дзвонарьова, Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини 11-го каналу.